Правоохоронці Дніпропетровська здали кров. Лікарні міста і станцію переливання відвідали працівники полку патрульної служби. Дехто навіть пройшов повторно. Кров використають для відновлення важкохворих, інвалідів і поранених учасників антитерористичних операцій на сході України. Нагадаємо, акцію зі здачі крові триває по всій країні. Дехто вже назвав її небаченим патріотизмом. Люди буквально вишиковуються у величезні черги. Примерно человек 50, состояние нормальное, все могут нести дальше службу.